У розпал святкування Дня міста горіла комунальна власність. В закинутих приміщеннях на Шептицького 7 підпалили диван. Сусіди та рятувальники спрацювали оперативно. На місці події була Антоніна Фігель. Мешканці сусідніх помешкань помітили, що із закинутої будівлі йде дим. І, побоюючись займання власних осель, викликали пожежних. Віктор живе в 5-му будинку. Про те, що у його кварталі пожежа, дізнався на місці. Я от приїхав, дивлюся, пожежна машина стоїть, через вікна викидають дивани, там підпалили, і це дим іде. Пожежники вже, виходить, це вже за цей останній місяць другий раз тут. Будівля поділена навпіл. 95 квадратних метрів у комунальній власності, а решта – у приватній. Однак жодних перегородок між приміщеннями немає. Двері, які ведуть до комунальної власності, запаяні, тому рятувальники пробирались до місця займання через приватні приміщення. Директор департаменту житлово-комунального господарства повідомив підприємця про пожежу. Скажіть, будь ласка, чому у вас приміщення відкрите, вільний доступ? І взагалі ви знаєте, що воно сьогодні горіло? Я вас даю вам годину, щоб ви закрили доступ будь-який до цього приміщення. Аби подібне не повторилось, у департаменті економіки пообіцяли свої приміщення відгородити та здати в оренду без права викупу. Антоніна Фігель, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.